Привіт! Показую вам наш затишний кабінет лазерної епіляції та косметології і розкажу про свій візит. Спочатку мені зробили дуже приємну процедуру, хоча назву якої я не пам'ятаю, чесно кажучи. Потім мені зробили масочку на обличчя. Нагадування, що кожна із нас неймовірна. Потім була ще одна масочка. І щоб не втрачати часу, зробила лазерну епіляцію. Було зовсім не боляче. Тому не відкладайте, а починайте курс безболісної та дієвої лазерної епіляції саме у нас. І на завершення мені зробили приємний масаж обличчя. А масаж – це, чесно кажучи, такий кайф. Дівчатка, завжди знаходьте час на себе. Чекаємо на вас!